Ой, да, сразу нав'язали пресинг і отобрали. Ось зараз шукають Майкона. Вот, дуже небезпечно. Розумію. Вот, Майкон, видите? А що можна не так було зіграти? Олександр. Проіграв позицію. Проіграв позицію Суарес. Скорості був. Смотрим. М'яч уже. Своєю грою. Так, да, здорово. А на опыте прочитав. Може бути непогано, може пробитися. Через всю Україну проділили путь фактично. Посмотрим. Дивимося ще раз. Ну, не зустрічали. Так, да, так, да, совершенно. І такий удар, да, там класний. Маріо Сержо, от треба було вже броситися. Він чомусь так в полупозиції стояв і... Ну і Прима мав зіграти більш активно. Прима, так, да, да. Чомусь побоялись зустрічати і просто... Приємно, що український тренер повернувся в Україну. Ось зараз що, буде, да, третій Майкон. М'яч, Майкон. Гол. Так і є. Що останній шанс. Вот, а... Посмотреть, стоит ли вообще с ним дальше работать или нет. Но, мне кажется, и Майкон почувствовал серьезность момента. Сегодня это Майкон. Да.